Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Імбирні пряники взимку – це вже традиція для багатьох родин. Особливо радує те, що наші захисники можуть пласувати смачненьким. А саме як, то ми дізнаємося від гості, яка постійно передає пряники, пече для тих людей, які захищають нас. І, звичайно, сьогодні в нашій студії вона також принесла чудовий імбирний пряник патріотичною тематикою. Це Олена Зубко, майстриня. Оленочка, дуже раді вас бачити. Доброго дня вас. Нарешті ми зустрілися ось тут у нашій студії і запрошуємо вас і хочемо показати і розказати, як ви взагалі цей процес створили і як ви зараз налагодили постачання пряників. Ви постійно це робите, і хлопці, і дівчата мають можливість поласувати смачненьким. Отож, з приводу того, як усе у вас відбувається, то розкажіть, будь ласка, про це. І взагалі будемо говорити про той пряник, який вже є у нашій студії. Просто неможливо від нього відірвати очей, я вам так скажу. Він патріотичний, він виконаний бездоганно. Ми ще ближче на нього подивимося і побачимо, що це дійсно так є. Налагодити зараз виробництво дуже важко з нашим світлом, але мобілізуємося. Я писала диплом на тему тайм-менеджменту, ну, ДТЕК мотивує краще. Ви якраз все це зараз встигаєте так, зробити. Так, так. Вже б я диплом писала б краще, тому що за ці там 4 години ти намагаєшся встигнути все, що тільки можна. Ну, імбирних пряників хлопці і дівчата отримали дуже багато від вас. Вам вдалося це зробити. От я пам'ятаю якраз ті періоди відключення світла масові, і ви все одно пекли, і ви все це робили. Це що, треба було брати з собою свічки, чи ви що брали, ліхтарика з собою, як ви пекли? В ніч вмикають світло, ну, розподіляла працю, там, коли вмикали, то робила те, що треба зробити з допомогою світла, електрики. Навіть коли це було вночі, 2-3 ночі, сусіди, мабуть, мене дуже вже люблять, бо я постійно щось роблю. Ну, якось встигаємо, якось намагаємось. Дитина допомагає, ми там в 4 роки. У вас є дівчинка, яка постійно з вами в процесі. І минулого разу ми з нею познайомилися, вона розказувала, що вона теж любить це робити, і уся справа їй подобається. Я так сподіваюся, що це буде ваша майбутня помічниця, друга ваша рука, і, звичайно, ви зможете зробити більше. З приводу пряників і з приводу глазурі, наприклад, то без світла, мабуть, її важко зробити. Збивати руками, і тим більше, якщо це там 200-300, треба зробити пряників, то, мабуть, цей процес стає інакшим. І якось тут виходити з ситуації. Вже теж пристосувалася. Ну, тоді, коли з'являється світло, роблю багато глазурі, її в пакетики, в морозилку. Вона дуже чудово там зберігається. Тоді, коли потрібно, витягаю. Ну. Олена, ми зараз будемо розглядати цей чудовий пряник. Він не просто так тут поставлений, він розкривається. Ми зараз покажемо, як це зробити. Я ближче підніму, ну, ще так, щоб наші всі глядачі могли побачити, що ж то за диво таке. Ви виготовляєте не лише такі їстівні роботи, у вас ще є і роботи, які можуть всерединці, наприклад, горіти там, так, світло горіти. Там, я дивлюся, що там щось є таке. Так, там. А що там є таке? Це якийсь секретик, він може можна відкрити? Тільки з цієї сторони. А, з цього боку. Так, а подивіться, ось тут двері, бачили? Ось тут віконця з чого зроблені? Віконця з мармеладу. Мармелад там. Ну, це просто, я не знаю, це, мабуть, для тих, хто любить солоденьке, це якесь таке диво. А ось це віконечко, подивіться, воно просто світиться. Я не знаю, чи вам видно, але бачите, трошки відблискує таким зеленим, жовтим, такими переливами світла. І здається, що нібито в тому будиночку хтось живе. І там вже світло є. Там світло є. Там на постійній основі. Там постійно є світло. Чудово. Просто так не підвласний. Так, неймовірна робота. Подивіться, що тут іще. Ми відкриваємо дах
з одного боку він відкривається, і з іншого так само. І всерединці ми бачимо, що тут ще щось там є. Є секретик невеличкий, я не буду його розкривати. Я просто скажу вам, що все це смачне, їстівне, усі стіни, дах, двері, вікна, усе можна з'їсти. Так. І ось так ми бачимо, ця задня частинка, також те віконечко чудове, ось так воно виглядає, все охайно. І нижня навіть, ось та частинка, її теж можна з'їсти. Чи він м'якенький? Як він буде триматися, Олена? Ну, трошки це він трошки жорстче, ну, ніж звичайний пряник, тому що йому потрібно, ну, тримати основу, каркас, ну, при... В спеціальних умовах його можна розм'якчити і їсти. А, це ось як, в молоко. Секрет лайфхак. Ні, можна за його в якусь ємність з яблучком положити, і він відм'якне. Ясно, ось так це можна робити. Я поставлю назад, і ще хотіла запитати вас з приводу ось цього чудового петриківського розпису. Петриківський розпис у вас, прикрашений дах. Це також ваша така особлива тематика. Саме це не мій розпис, це купувала малюночок і друкувала. Ну, сама також малюю, але часу не було. Трошки вистачило, то я думаю, що ви би... Сама також малюю, ну це сплагіатіло. Звичайно, що може бути петриківський розпис, може бути будь-який інший, може бути якийсь малюночок. Я пам'ятаю, що ту швейну машинку, яку ви робили також із пряників. Чи є зараз у вас такого типу роботи, чи просто вже не вистачає часу? І трошки часу не вистачає, може і натхнення трошки, але вже мрію про те, що буду робити нам на перемогу. Якийсь такий переможний, великий якийсь там проект, ну вже... Ми з задоволенням побачимо в студії, я думаю, що ви це покажете для нас, для всіх. А я хотіла ще запитати з приводу того, як вам, після того, як ви вже зробили багато пряників, як ви їх передаєте захисникам нашим? Чи є волонтери спеціально? Зараз це нам набагато легше, тому що якось вже це наладилось постачання, і багато волонтерів знайомих, і... близьких, які там, і чоловік, і брати чоловіка воюють. Всі ж воюють. Так, так. Тому можна передати. Передаємо. Ну, буває, передаю, відвожу до волонтерів, бувають, вони приїжджають. Ну, по-разному. Угу. Але все одно намагаєтесь якомога більше передати. Бо я ще пам'ятаю той період, коли у вас зовсім не було ніякого часу, ви усе пекли, напікали. Скільки штук останнім разом зробили? Це перед святами багато, більше 500, мабуть. Більше 500. Це скільки днів у вас виходить для того, щоб, таких цілих днів, щоб можна було зробити? Я не маю на увазі відключення цілий світла. День тільки, йде на те, щоб випекти. Ну, це там, якщо все гаразд, то день іде на те, щоб напекти, день залити і день розмалювати. Ну, дня три. Угу. І буває, вже хочеться трошки відпочити, і дівчатка не дають, тому що: «Олена, ти будеш робити на свята пряники?» Кажу, збиралася, думаю, своїми силами, те, що заробила, те зроблю. Ми хотіли тобі скинути гроші, дівчата, навіть вже і не просю допомоги, скидують і не дають розслабитися. І знову, якщо вже є, то знову треба пекти, так? Напікаєте знову. Хлопцям, я думаю, дівчатам дуже подобаються пряники, так? Вони тим більше зручні. Що добре, вони не псуються так швидко. Їх можна покласти в кишеню, їх можна десь покласти в рюкзачок. І це ще дає додаткову можливість більшого зберігання. І що вони там можуть не просто поласувати, а їм це вдасться зробити. Так? І це дуже добре. Це відправляла так всі в окремій упаковці. Ну і намагалась зробити і святковими, і серйозними.
не вдалося принести, бо три дня немає світла, не змогла принести, не встигла зробити. Ну, нічого, у нас є такий будиночок чудовий. А, Олено, хотіла запитати з приводу рецепту, чи змінюється він в залежності від, наприклад, економії? Чи ви цим ніколи не займаєтеся? Не змінила. Хотіла змінити, навіть спробувала. Ну, це не те, не змінила. А скільки вам треба продуктів для того, щоб напекти 500 пряників, наприклад? Скільки ви заготовили масла, скільки пішло борошна, скільки цукру? Ну, я взагалі, ну, в мене завжди запас, там, ну, там, 10 там, тих пачок масла, там, мішок пудри цукрової, ну, і якось так, не можу сказати там конкретно скільки, ну, завжди багато йде. Угу. Ну, хтось нам допомагає, хтось там просто муку принесе, там, хтось там якусь там медбанку, ну, так і. А от імбирні, чому вони називаються імбирні, що туди додаєте? Чи є завжди там імбир, чи це тільки просто вони так називаються? Завжди є імбир і багато ще других спецій. Для мене імбирні пряники – це, ну, такі все-таки насичені приправи, ну, я готую їх на смак, на по наїтію, скажімо так. Угу. А, тобто у вас немає сталих рецептів. Ви це саме, самі замішуєте? Саме цих приправ. Тобто я, основа, база, це йде, ну, звісно, це імбир, і вже там якийсь там ваніль, там кориця, там ще багато, дуже багато таких. Там навіть є перець і чорний, і червоний, і гіркий. Ну. Ось чому вони такі смачні. Тобто у вас є такий авторський підхід до виготовлення імбирних пряників. Такого рецепту не знайдеш. А чи ви ділитесь своїм власним рецептом, чи залишаєте ту класику, а далі ви вже за смаком можете додати, що вам захочеться? Ділюсь рецептом, ну, не жалкую. Все одно в кожної хазяйки, як і наш борщ, виходить різний. Ну, А чи бувало у вас таке, що ви хотіли залишити отой рецепт, от якийсь найвдаліший, найсмачніший, який вам сподобався, і потім вже за ним готувати далі? Чи такого не буває? Ну, сам рецепт є, як, ну, основа. Тільки там воно трошечки відрізняється, ну, чи додаєте ви апельсинову цедру, чи лимонну цедру? Цедру не додаю. Це такі більш класичні, ну, спеції. Це там теж там кардамон, мускатний горіх. Такі більш класичні. Цедру не додають. Скільки може він бути свіжим, цей пряник? Ну, взагалі, 3 місяці. Ну, у нас там бувало там десь залишиться один запакований, ми його знайдемо на наступний рік, і він, ну, такий самий, як і був. Багато дівчат там не можуть з'їсти, в них стоїть в серванті, потім вони мені там через рік, коли вже там нові в них з'являються, вони мені хвастаються, що ми минулорічний з'їли. І всі довольні, всі. І всі живі-здорові, все нормально. Тобто він тримає свої властивості. Там рецепт, ну, взагалі, він і розрахований на довготривалість. Сам рецепт, мед – це консервант. І ті спеції, там той же імбир, він вбиває бактерії, мікроби, і він може довгий час. І що найголовніше, що ви обходитеся без штучних барвників і без штучних наповнювачів. Тобто у вас все натуральне. І бачите, можна це робити. Ми зараз не будемо говорити про те виробництво, яке розраховано на масового споживача. Там, звісно, що будуть консерванти. Але ж можна обійтися без них, можна використовувати мед, можна використовувати імбир і різні спеції, які дають можливість довгому триванню ось такого пряника. Його можна відкрити потім, а ви кажете, що навіть через рік. І чудово він буде виглядати, і навіть можна не зуби зламати, а з'їсти нормально. Так, він просто буде м'якенький. І головне, щоб запакувати його так, аби не було доступу до кисню. Так. І тоді він взагалі буде як свіжий. Так є. Оленочко, я наостанок хотіла попросити вас зараз звернутися до тих хлопців і дівчат, які воюють, і сказати їм тепле слово. Будь ласка.
Це хочу, щоб вони вернулись швидше, щоб вони були здорові і морально, і фізично. Ну, ми їх підтримуємо, як можемо, і дуже чекаємо сили їм, наснаги. Ми чекаємо і віримо в них. Дуже вам дякую, Олена. Олена Зубко сьогодні була в нашій студії. Я знаю, як вам важко все це говорити. Я знаю, що ви все робите для них постійно. І, звісно ж, ми чекаємо. Ми чекаємо і знаємо, що вони повернуться лише з перемогою. Дякуємо вам. Будемо чекати вас ще в нашій студії. А ми зустрінемося за декілька хвилин.